В Моршині йдемо до лісового озера. Трошки через ліс стежкою. А, ще трошки он там з'явиться. О, вже видно озеро. Води теж багато. Падали дощі, тому бачите, і в міському озері ставі води більше, в лісовому озері. В Моршині теж води більше, ніж зазвичай. З того, що ми бачили. Знаєш, острів, напевно, теж традиційний острів Кохання. Дивіться, який грибочок цікавий, що вам покажу. Називається Пальці Диявола. Їх тут багато. Моршинський ліс спеціалізується на вирощуванні таких грибів. Та ці пальці диявола ще не розпустилися. Хто знає іншу назву цих грибів, напишіть нам в коментарях. А, традиційно. Ми вдячні пані Марципанні за те, що привезли нас в Моршин. Дали можливість показати Моршин вам. Ми вдячні пані Марципанні і чоловікові пана Марципану. Озеро не входить в перелік тих, де можна купатися, але насправді тут купатися можна. Купатися можна, смагати можна, все можна. Таке спокійне плесо озера. От така, бачите, стежка, якою ми йшли, вона виводить до цього озера лісового. Стежка є ознакована, пронумерована, маршрути є. Просто дивіться добре номера маршрутів. Одні маршрути ведуть до озера, інші не до озера. Дві стежки є через ліс ознакованих. Є одна стежка по дорозі. Кому як більше подобається, можна підходити з центру Моршина, від бювету фактично, або від джерела Божої Матері. До цього озера. У нас є відео з того берега, якому цікаво, можна знайти і осіннє відео, і зимове. У будь-яку пору року, у будь-яку погоду ми були на цьому озері і показували вам відео. А на цьому озері не трошки якісь відпочиваючі. З цього боку, що з цього боку кущі. Трошки ужин, та ужина. Не зовсім достигла, але. Хто хоче на ужину, ласкаво просимо морж. От навіть одна чорна ягодка. Морж. Ожина. Або драпаки. В межах міста. Качки. Бачимо двох качок, які пливуть. Ще є качки, які просто сидять. У нас колись було відео років 7. Звідси людей засмагало тоді значно більше. Ютуб нам видалив це відео. Хтось наскаржився. Нам це відео видали. О, човен, залишки човна принаймні. Thank you.
бачите човен і залишки пляжу. Саме батареї. Колись, мабуть, я розумію, трішки інакше цей пляж виглядати. Це мало бути більш респектабельно. Колись тут були катамарани, човни. Значить, передягалка досі. І от звідси, бачите, там далі буде вказничок наліво, можна прямо до бювету вийти через ліс, через територію санаторію Моршинський. А якщо далі піти прямо, там асфальтна дорога, там навіть машиною можна їхати теж. До бювету, до АТБ, до автостанції вийти. Ну і щоб вже було справедливо все, покажемо табличку, де написано, що купатися тут заборонено. Увага! Купатися заборонено. Цікаво, що водичка. Вода тепла, навіть дуже тепла. Дуби на березі. Качки. Качки мені вподобали.